1999. На початку року компанія «Нієско» відкрила перший в Україні приватний порт у місті Очаків. Того ж року на території порту відкрили пункт пропуску через державний кордон України для морського, пасажирського, вантажного та паромного сполучення. 27 квітня введено в промислову експлуатацію Олександрівський гідровузол, що входить до складу гідроелектростанції Южноукраїнського енергокомплексу. Будівництво електростанції почалося у 1984 році і тривало 15 років.